Софія Андрухович – яскрава представниця письменницької династії Андруховичів. У 2014 році Софія видала свій другий роман «Фелікс. Австрія» про часи, коли Івано-Франківщина була частиною Австро-Угорської імперії. Авторка писала роман протягом року. Вона саме жила в Кракові на творчій стипендії, а гуртожиток називався «Фелікс». Дізнавшись про це, батько авторки Юрій Андрухович запропонував назву для роману з девізу Австро-Угорщини, який так і звучить – «Фелікс Австрія». Так книга отримала ім'я. Дія роману «Фелікс Австрія» відбувається в 1900 році. Герої твору живуть на вулиці Липовій, Станіславові. Нині це вулиця Шевченка в Івано-Франківську. Софія шукала матеріали та черпала натхнення в монографіях, спогадах, історичних нарисах, краєзнавчих працях. Тому плітки, страви, події і одяг – все склалося в гармонійну яскраву картину. Книга вже встигла наробити галасу та отримала декілька нагород. Спеціальну відзнаку форуму видавців у Львові «Книга року BBC» «Літ-акцент року». Що вже говорити про численні відгуки та коментарі у періодиці та соцмережах. Роман написаний як щоденник головної героїні Стефи. Історія розповідає про дивні та складні стосунки Стефи та Аделі, долі яких тісно переплелись. Стефа – натура зі сталевим характером та волею, Адель тендітна, мало пристосована до життя пані. У творі виникає любовний трикутник, але не такий банальний, як багато хто уявляє, стверджує сама авторка. І з цим важко не погодитись. Адже сторони трикутника і розв'язка – дві несподіванки роману. Софія Андрухович вважає, що повноту вражень від книги дає не лише текст, а і вага книги, запах сторінок, фактура паперу – все це приносить задоволення, коли тримаєш в руках примірник Фелікса. Твір насичений галицькими діалектизмами, які досі можна почути на заході України. Читач знайомиться з, мабуть, новими для себе словами на зразок «пулярес», «румбарбар», «п'єць» тощо. Ці колоритні акценти роблять мову героїв соковитою. Вона цілком відповідає середовищу. Кожне речення твору – як шматок запашного галицького пляцка. Роман захоплює із першої і не розчаровує до останньої сторінки. Загальна динаміка твору – неспішна, як прогулянка або шпацер. Кожен новий абзац дарує відчуття радості та спокою, ховає від шаленого ритму сьогодення, дражнить смачними стравами та навчає любити життя, людей, себе. Кінцівка підкрадається непомітно, закручує виром подій і залишаюсь перехопленим подихом. «Фелікс Австрія» Софії Андрухович заслужено став українським бестселером. Роман є справжньою історією життя з усіма щастями і нещастями, емоціями та пристрастями. Це справжня енциклопедія людських взаємин. Отже, читайте і насолоджуйтесь.